Команда «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами продовжує великий збір на 10 дронів з тепловізійними камерами Mavic 3T. Мета – 1,5 мільйона гривень. Завдяки вашим донатам нам вдалося вже зібрати 800 тисяч. Частина дронів, які будуть придбані за ці гроші, передадуть 25-й окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді, яка зараз стримує ворога на Куп'янському напрямку. Там росіяни не припиняють спроб прорвати нашу оборону. На ділянці Сеньківка та Баєвка ворог намагається створити кліщі для оточення Куп'янська і значну частину сил зосередив саме там. Щоб не дати нашим армійцям сконцентруватись на обороні міста, росіяни штурмують із флангів. Сил у них поки що вдосталь. Щоб допомогти нашим хлопцям вистояти, долучайтесь до нашого збору. Реквізити далі у сюжеті. Правий фланг Куп'янського напрямку. На хамері 25-ї повітряно-десантної Січеславської бригади ми прямуємо на позиції артилерії. На Харківщині майже весна. Але ні військовим, ні техніці від цього не легше. Місцеві польові дороги перетворились на суцільне болото. І в цьому болоті наші вояки ще й примудряються стримувати штурми росіян і тримати непохитну лінію фронту. Ситуація на правому фланзі Куп'янського напрямку трохи легша, ніж поблизу самого міста. Але і тут ворог ще з осені не припиняє атаки. До лінії фронту наш водій не поспішає. Він намагається під'їхати до позицій під прикриттям сутінок. Причина таких нічних переміщень тут на Куп'янському напрямку – це засилля російських дронів. Хоча, в принципі, це не панацея, тому що останнім часом росіяни почали використовувати FPV-дрони вже з тепловізійними камерами. Віталій у складі 25-ї бригади воює ще з 14-го року, і йому є з чим порівнювати. Каже, такої кількості ворожих дронів над лінією фронту не було ніколи. Росіяни навчились воювати, а заразом і інвестувати в свою армію. Дрони-камікадзе із тепловізійними камерами – зайвий тому приклад. Ми ще тоді дуже здивувалися, що нічна камера в нас більше коштує, якщо ми на FPV-дрони по максимуму стараємося мінімалізувати розтрати, то наш противник не сильно жалкує, як так поняв, коштів, аби тільки нанести нам якусь урону. Ось так майже навпомацки Олег споряджає снаряди до британської гармати М119. Якщо прозвучить команда до бою, розрахунок має бути готовий швидко відкрити вогонь. Штурми тут відбуваються часто, тож роботи в гармашів вистачає. Желательно, щоб десяток, вісім, щоб було готово постійно. Гармата! Постріл! Так десантники б'ють по координатах від розвідників. Укріплення росіян розвідані ще засвітла. Нічних дронів на передовій зараз катастрофічно не вистачає, власне, як і снарядів. Тож навмання хлопці намагаються не стріляти. Лише чітко по цілях і на рух ворожої піхоти. За того, що вони активно там, як кажуть, двигаються по своїх окопах, по бліндажах, там багато що висувається і ходять, як кажуть, по відкритій місцевості, то ми стараємося цього не давати, щоб вони не чувствували себе там вольно і не ходили так, як кажуть, свободно. Робота у гармашів нелегка, та нашій піхоті в окопах значно складніше, кажуть хлопці. Тож заради збереження життів своїх побратимів артилеристи готові працювати цілодобово. Увага, гармата! Постріл! Станіслав Кухачук, В'ячеслав Ромадан, Віталій Карепко. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.